Прийдіки, прийдіки. Трохи покажу. Гусей! Трохи занеслись. Дві гусочки почало нестися. Не знаємо, скільки тут гусей, скільки гусаків. Гусочок, точніше. От. Так, взагалі, 6 гусей. От. І дві занеслося. Там будемо бачити. Хочемо назбирати яйця і закидати в інкубатор. От. Ну, кажу, вони як ото собаки. І собак не треба. Як почнуть уже гавкати, то то капець, як коську побачать. Тільки хтось по дорозі пройде, все, вони замість собак гавкають, кричать. Все. Ніхто тихенько мимо не пройде, якщо вони побачили. Обов'язково розкажуть. А так нічого, хорошо. Тут не буде рости бур'яни, вони собі тут ходять, щось скубають, пасуться. І хорошо буде. Не так треба буде вигрібати, загрібати оці бур'яни і то сьо. Місця тут їм гуляти хватає. Площадка велика, гарна. Що це за порода, я вам не скажу, бо тут змішані. Ну, я знаю, де вроді оця бульбашка в них на носі, то це герголі. А де нема, то простяки. Ну, не знаю, не скажу, тому що вони тут змішані. Га? Ні. От. Вон вони собі гуляють. Тут і кури ходять, усе гуляють, пасуться. Я ж кажу, території тут повно, то вони собі тут можуть гуляти, пастися. І назбирається, назбираємо яєць, кинемо в інкубатор. І будемо пробувати вилуплювати своїх гусей. Бо купляти вони дуже дорогі. І як купляли, то багато оцей. З 10 штук осталося лише двоє. То їх повикрутювало, повиломувало, що з ними таке було, непонятно. І випіку їм давали, і все-все-все. Гарно пасеться. Півник з курочкою. І що їм таке тим гусям було, коротше, непонятно. Але що попробуємо своїх тримати. Ну, я ж кажу, тут змішані, двоє простих, і наскільки я знаю, то четверо герголів. Ну, а там не знаю. Гуси, дай гуси. Мені там особо не важно, що то за порода. Так що, такі в нас новини по птичому подвір'ї. От, прийшли, пасуться собі. Красота. Добре, що вже весна, то вже можуть пастися собі. Травичка вилазить. Є де пастися собі, пасуться. І ті оного. Скубають, ходять. А ви підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І пока-пока. Слідкуйте за нашим господарством. Буду трохи вам розказувати, що в нас і як в нас. Да, півник? Гайда. Ду-ду.